фронт гримить, контрнаступ триває. Туди, де точаться контактні бої, журналістів не пускають, але можна вже відвідати нещодавно визволені населені пункти, де валяються тіла мертвих росіян, їхні сухпайки і одяг. Ходити там можна лише центральними дорогами, які розмінували сапери. Мін окупанти, відступаючи, понаставляли дуже багато. Як визволяли село Сторожеве? Ольга Калиновська розкаже. Населений пункт Времівка. Саме з нього на початку червня розпочався контрнаступ сил оборони. Далі слідують нескучне Сторожеве, благодатне Макарівка. Населені пункти, які українські воїни звільнили протягом червня. Лінія фронту посунулася, але тут, у Времівці, досі дуже-дуже гучно. Обабіч дороги до Сторожевого, маленького села, про визволення якого морпіхи заявили 12 червня, суцільні руїни. Відступаючі окупанти нищили все на своєму шляху. З живого тут лише троянди. Вони на Донеччині ростуть усюди. З неживого – окупанти, які валяються хто де. Хто на дорозі, хто в селі, хто в окопах та посадках. Результат роботи богів війни, які влаштували перед штурмом вогневий вал. Підготовка артилерії спочатку, все там переклашмачує арта, і ми вже йдемо на штурм. Ну, сюди також була артпідготовка, наші дружні підрозділи разом з нами заходили на зачистку сел. Сторожеве та сусідню Макарівку в окупантів відбила 35-та бригада морської піхоти. У штурмі головне, каже демон, проламати першу лінію оборони. Наступні посипалися, точніше, побігли самі. Стріляють там з автоматів, з кулеметів, там з РПГ ще. Але коли ми прериваємо їх лінію оборони, остальні, які там, допустимо, штурмуємо посадку, то вначалі прорвали, а остача просто втекла. Тобто, як в мене було, там на початку 5 чоловік осталось, їх швидко положили, пройшли метрів 400, почався супротив. Прильот артилерії, 11 людей по дорозі побігли, хто з чим, просто втекли. Усі ці села за Времівкою росіяни окупували у перший місяць Великої війни, у березні 2022-го. За час, що минув, вони не просто окопалися у лісах та посадках довкола. Вони капітально закопалися у глиб. За рік, що воює, зізнається Хома, він таких окопів ще не бачив. От. Считайте, я 1,75 м. Плюс каска, це там, блін, плюс-мінус, хай 1,80 м, да. Отако. Да, узькі. Ну, це, звісно, тактика воєнна, що узький окоп. От, щоб просто тільки людина пройшла. Двох там не розминеться. От, бліндажі, то там, да, ми заходили, виявляється, бліндаж, ну, сам. Потім в бліндажі є нора. В той норі ще нора. Коротше, вони копають, ну, то крути, Але хитрі та монументальні фортифікаційні споруди окупантам не допомогли. Що не зрівняли із землею боги війни, зачистили штурмовики. На околицях їх дуже, в окопах дуже багато, дуже багато. Вони там в окопах валяються, їх ніхто не забирає, всім не цікава їхня доля та життя. В атаку, каже Антон, морпіхи їхали на іноземній броні, яка дуже допомогла при штурмах. Завдяки потужному захисту ворожа артилерія не змогла дістати штурмовиків. Є в нас кірпі, це турецького виробництва, і є в нас броні автомобілі мастів британського виробництва. Дуже чудово себе зарекомендували. Захист чудовий, якщо навіть є влучання від танку або якась міна, ну, люди виживають. Ну, пошкоджена лише тільки техніка. Цей автомат старіший, ніж той, що в мене був. Стан в нього, звісно, також гірший, ніж був. Демон демонструє трофейний автомат, який підібрав у ворожих траншеях, на заміну своєму АК, який пошкодила куля. Трофейна зброя у нього не одна.
Ми йшли по посадці, виходить, тримав зброю отак перед собою. Ну, отак. Отак я її тримав. Залетіла куля, пробила газову трубку наскрізь, перебило поршень і цевьо. Я рішив так, що якщо вони мені один спортили автомат, то я візьму два. Тікаючи, росіяни кинули стільки БК, що вистачить гнати їх їхнім же надовго, кажуть морпіхи. Чого вартий лише один Урал, набитий зброєю та боєприпасами. Його росіяни кинули у сторожовому. Цей Урал був повний БК. Там він абсолютно був повний. Майже вся трофейна зброя, яку морпіхи підібрали в окопах, стандартна, радянська, крім АК-12, автомата Калашникова зразка 2012 року. З цікавого, що знайшли, розповідають бійці, автоматні кулі підвищеної пробиваності та багнет-ножі, які були мало не в кожного другого окупанта. Я не розумію, що штик ножа призначення просто. Це тебе буде повним долбом, щоб проїбати все. Да, і тебе залишився тільки один штик-нож і піти з ним в атаку. Коробки від російського сухпаю, ящики від БК уже порожні, тому що боєкомплект працює вже на українську армію, і ліквідовані окупанти. А ще запах. Жахливий запах. Така картина типова для всіх нещодавно визволених сіл, як і запах, який з часом лише посилюється. Через спеку покинуті тіла окупантів швидко перетворюються на мумії, які дуже смердять. А коли їх десятки чи сотні в окопах та посадках, часом це просто нестерпно, кажуть бійці. Ну, рвотні рефлекси появляються, але що, ну, що робити? Надо йти. І тобто, блін, запах дуже сильний стоїть, особливо літом, і частенько приходиться просто топтатися по ним. Багато. На метрів 20-25 по 4-5 людей точно є. Саме більше воняє від бурят. Це просто самий страшний запах, який я чув колись. Демон навіть пробував одягати протигаз, щоб рятуватися від жахливого смороду. Не допомагає. Та й незручно, каже, воювати в ньому. А вони воюють, не зупиняючись, щоб якомога швидше рухати фронт вперед. До перемоги. Ми знаємо, чому ми тут не знаходимося, ми знаємо, що ми робимо. Ми звільняємо наші землі. І вже хочеться це, ну, як наймога швидше закінчити, щоб уже всі жили спокійно, відпочивали, щоб сюди люди вернулися. Але, ну, для того, щоб вони сюди вернулись, треба їм щось тут буде облаштувати якісь, бо тут усі домівки майже знищені, знищені артою. Донеччини, Ольга Калановська, Ганка Кудрявцева, Сергій Малін, П'ятий канал. Максимальний результат за мінімальний час. Випускниця з Харкова під час незалежного тестування набрала 200 балів з української мови та літератури. Тести з цього предмета Ліна Герасименко склала за 15 хвилин. Каже, встановила власний рекорд, який став несподіванкою для неї самої. Поглиблено вивчати українську дівчина почала з 8 класу. Займалася зі шкільною вчителькою та самотужки. То як отримати 200 балів за 15 хвилин, дізнавалася Оксана Нечипоренко. За день до війни Аліна востаннє сиділа за партою у цьому класі. Тоді здала на перевірку зошити з домашнім завданням, а забирає його лише зараз. Це останнє завдання було про тіні забутих предків. До улюбленого класу української мови та літератури дівчинка повернулася випускницею та з особистим рекордом. Виконала всі завдання тесту з українською за 15 хвилин та набрала максимальні 200 балів. Я дуже зраділа, коли побачила питання, які я можу, тому хвилювання одразу спало і я просто зосередилася тільки на цьому. Не зважала на все, що там шурхоти якісь були позаду. Вона пише стільки 45-45. Така, знаєте, пауза. Тобто це 200? Про успіх учениці вчителька Ірина Таровита дізналася з повідомлення від Аліни. Та найбільше її вразила саме швидкість виконання тестів. Коли вона потім мені сказала 15 хвилин, я в той момент, от у мене така внутрішня пауза, оце так,
Це було неймовірне відчуття. Наполегливо займатися українською Ліна почала ще з 8 класу. І вже останні півроку до випуску почувалася на рівних зі вчителькою. Вона повністю вивчила словничок репресованих слів Орисі Демської. І потім їх органічно почала вплітати у наші спілкування поточні просто. Я помічаю, що це не просто літературна лексика, а оці родзинки забутих слів, які вона вже вільно вплітає у своє мовлення, іронізує, жартує. Знається, випускниця не лише на нових словах, які швидко запам'ятовує, цікавиться українською етнографією та історію. Своє захоплення пояснює просто. Ми спочатку росли трошки в такій атмосфері, ну, ще в початковій школі, там, що українська, ну, там, не дуже цікава, не дуже багата і просто дуже схожа з російською, але, ну, ми її вчимо, тому що так треба. А взагалі, насправді, дуже багата мова, і мене це дуже вразило, і я її полюбила. Вот здесь вот она сидела на скамеечке, ждала, когда Уильямсон закончатся уроки, и она бы могла бы чем-то с ней и поделиться, и что-то ей там рассказать, там узнать, что-то там и спросить. И вот 9, 10, 11 класс, она была вся вот в украинском языке. Галина самостійно проходила різні тести та досліджувала мову. Війна додала складнощів до підготовки. Більше року довелося навчатися онлайн під канонаду вибухів та повітря. Тривоги. В першому семестрі я була в Харківській області, і там набагато частіше вимикали світло, набагато надовше, тому дуже довго не було інтернету, і доводилося іноді з ліхтариком читати, але я це робила. Аліна планує подавати документи до 2 університетів – Київського та Харківського, який у пріоритеті поділилася із дідусем. Хочу навчатися, щоб не онлайн, а так. Хочу я в Київ, бо там заняття є, щоб спілкуватися з людьми, щоб не в інтернеті, не онлайн. Спеціальністю Аліна обрала українську філологію та етнографію. Каже, обожнює займатися дослідами у цій царині. Оксана Чупаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал. Такою була остання інформація в цій годині. Далі ефір 5-го продовжує проект «Машина часу». Оновлений випуск інформаційний вже о 13-й. Залишайтеся з 5-ми, не перемикайтесь.